Добрий ранок, студія, добрий ранок, наші найкращі ранкові глядачі. Зараз я знаходжусь біля Київського палацу дітей та юнацтва. Саме тут, з 30 травня по 1 червня, відбудеться 9-й міжнародний дитячий благодійний фестиваль «На зустріч мрії». А поряд зі мною знаходиться координатор фестивалю Марія Калашнікова. Добрий ранок, Марія. Доброго ранку. Я знаю, що фестиваль направлений на те, аби допомагати соціально незахищеним діткам. Хто входить до цієї категорії та яким чином конкурс буде допомагати? Доброго ранку ще раз. Так, цього року ми займаємося дітками-переселенцями, також діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей та дитячих будинків. Вони приїжджають, ми їх адаптуємо до суспільства та допомагаємо їх, показуємо їм свою любов та ми раді, що вони з нами. Скажіть, а якась, можливо, фінансова допомога взагалі передбачена чи ні? У нас є дуже багато партнерів та спонсорів, які допомагають нам своїми подарунками. Це можуть бути також і фінансова якась допомога, а також подарунки, які там можуть також підготувати дітей до школи. Конкурсна програма фестивалю буде 3 дні. Що буде відбуватися у цей період? Перший день будуть репетиції, другий день буде вже конкурсна програма з журі. Діти виступатимуть на великій сцені. А вже 1 червня відбудеться великий гала-концерт, де діти будуть виступати з зірками українськими. Дякую вам дуже. А з нами, дівчатка, заходьте всі до кадру. Талановиті діти Open Kids гурт та Софія Шкідченко. Привіт, дівчатка. Я знаю, що ви будете приймати участь у фестивалі. Яка ваша головна місія тут? Мы хотим зажечь сердца, сделать детей немножко счастливее, подарить им улыбки. Также, если все люди подключатся, не будут равнодушными, то наш мир станет добрее. 100%. А что вы будете представлять на конкурсе, на фестивале? Что будете делать? Мы бы хотели поддержать детей, подарить им любовь и счастье. Ведь это самые главные качества, которые можно воспитывать в детях. И мы бы хотели помочь им почувствовать, что они не одни, что они такие же, как мы, что, я думаю, каждый человек, он достоин счастья. Які ви молодці. Ну що ж, заспіваємо для України, запросимо їх таким чином на фестиваль. Давайте. 5, 6, 7, 8. Діти всієї землі, єслі ваші сни, мир наш і змініть свої. Живі, щоб не врозь, небо, щоб без сльоз, мире без війни. Дякую вам, дівчатка. Ви тільки подивіться, які талановиті в нас українські молоді дівчата. Саме це наше майбутнє. Тому приходьте усі на території Київського палацу дітей та юнацтва 30 травня по 1 червня буде відбуватися 9-й міжнародний благодійний фестиваль для соціально незахищених діток. Приходьте. Спасибо, приходьте большое, усі. Аліна.